Нині четвертий день Великого Поста. На 6-му часі Господь через церковне чтення про Ісаїї указує нам, як в некому дальному видінню, що буде з тими людьми, які в цьому світі не познали Бога, не хотіли бути віруючи в Бога, отвергали всі докази, всі мнення, а оставалися ідолопоклонниками. Хто буде ідолам се кланяти земним, хто ідолам золота, хто ідолам власти, хто ідолам гордості. Чоловік собі много вибирає ідолів. Но прийде час, в кінці времен, каже пророк Ісаїя в 11 главі, поникнуть туди горді взгляди чоловіка і високої людської унизиться, а єдин Господь буде високий, бо в той день, день Господа Савоофа, усе гордоє, високомерное і превознесенное буде уничтожено. І упаде тогда величие чоловіческое і високое людськое унизиться. І один Господь буде високий той день, а ідоли зовсім іщезнуть. А люди будуть утікати, прятатися в розщелини скал, у пропасти земли від страха Господа і від слав величия Його, коли Он восстане сокрушати землю. У той день гордий чоловік, мудрейший і превозносящийся буде метати кротам, киртицям і літучим мишам свої срібні і золоті ідоли, буде втікати від того, що создав для поклонення. Буде втікати від страха Господа, від слави величия, коли Він восстане сокрушати землю. Це некий штрих будущих, ужасніших страдань тим людям, які в цьому мірі просто, принципово не хотіли служити Богу. Просто такою злобою, з агресією поклоняється своїм ідолам. Для нас же, хто поклоняється єдиному Господу і отвергає ідолопоклонство, радость велика і тут на землі, навіть часи гонений. Ведь і сьогодні читаємо по уставу 18-ту кафізму із Псалтирі, де в кожному псалмі, як нека ниточка червона йде надія на Бога. Псалом 119. Коли ко Господу приходиться скорбітиме, то я взивав до Бога, і Він вислухав мене. Коли возведує очі мої вгори, откуда прийде помощь моя? Відки прийде помощь моя? Каже Псалом 120. Помощь моя від Господа, сотворившого небо і землю. А як імся возвеселив, каже Псалом 121, коли мені сказали мої друзі, в дом Господній пойдемо. О, як мило, коли стоящі були ноги наші в дворах Твоїх, Ієрусалиме. 122-й Псалом каже, к Тобі я возвів очі мої живущому на небесі, але так, в такому стані, як коли очі у руках Господ своїх, як очі рабині в руках госпожі своєї. Так смиренно очі наші направлені ко Господу Богу нашому, доти, доки не ущедрить нас. Псалом 123. А ще не Господь був би з нами, то давно би вже живих пожерли нас наші враги. Якщо би Бог не був з нами, каже Давид у Псалмі 123, давно би нас живими поїли, но не получається то у врагов, які в них хитрі, які в них сильні, скільки в них много агентури, а вони не зроблять нічого з Божим народом, бо Бог з нами. Недаром апостол Павел каже, якщо Бог з нами, хто проти нас? Та, люди будуть підніматися, гордіці, багачі, ідолопоклонники. Но Господь сокрушить таких людей своїми путями. Ми не знаємо, як і коли. Бог знає, як ото робити. А от 125-й псалом указує перед нами одно тайное. Коли возвратить Господь пліненних Сіона, то були ми утішені. Коли вернулися домів пліненні, то у них велике було утішення. Сповнилися радости, і язик ісповнився радости. Тогда сказали в народах, як їх возвеличив Бог. Да, вони були у пліну, Враги думали, що знищать їх,
Но Бог їх помилував, і вони у радості вернулися. Но що інтересно є, у 125-му псалмі, 5-му стихові є таке слово. «Сіючи сльозами, радостю пожнуть. Сіємо пшеницю, виростає пшениця. А сіємо сльозами, то оттуда піднімається радость». 125-й псалом, 5-й стих. Но к чому це каже Давид? «Отходящие в плін, хождаху і плакахуся». Плакали дуже, метаючи семена свої сльозами. Бо плакали, коли було гонення. Ведь і нині скільки людей під храмами православних смиренно моляться, нападають на них. Днем ріжуть двері, скільки плача, горя. Це в наші дні. А скільки то було в історії і по цілому світу, коли нині по статистиці, нині кожен день десь уб'ють християн. Кожен день нападають. Нам все видить, що десь там на Ближньому Востоці там дикі. Но що роблять наші? Нападають і плачуть люди, і плачуть жони, плачуть діти. Що робите? Просяться, не мішайте нам. Зробили собі церкву, та будуйте собі церкву, моліться, ми вам не мішаємо, нам не мішайте. Сатані не треба, щоб ви просто, вони собі молилися, а ви собі. Врагові треба нарушити мир і спокій. Так от, одводили древніх євреїв в плін. Отходящие плакали, метаючи семена свої сльозами. Но от однажды вони вернулися, грядущі же прийшли з радостю в землю ще рокояти своя. Тобто то, що вони приобріли у часи гонений. Виявилося, що много приобріли, надіючися на Господа. І наконець 126-й псалом. «Если Господь не построїть дом, напрасно трудяться строїтелі». Це перший стих із 126-го псалма. «Напрасно вовсує вам утреннєвати, вставати до свіда, но кить ви не єсте достояння Господнє, то не будете ви мати успіха. Напрасно трудяться строїтелі, якщо Господь не построїть дом». Коли в Ужгороді напали на православних коло старого храма, забрали старий храм, не дали нам по очереді, не було братської любові. Вон православні на вулицю. Що зробив Господь? Ми оскільки тоді і наші жони плакали, і голодували, і по-церковному держали строгий пост і молитву. Що же Господь, чим же наградив? Господь наградив нас новим собором. Ми не пішли захвачувати. Нам, православним, оскільки нас множество, ми в один день можемо захватити всі храми чужинців і чужих релігій. Ну нам цього не треба. Бог не требує цього. Не є смисла у захваченому храмі молитися, Бог оттуда вже відступив. Захватили уніяти храм. Ну і що? Стіни захватили старого собора, а благодать Божия перейшла з нами у новий собор. І це очевидно, і це вони многі самі признають, тому що Бог з нами, сіючий сльозами, радостю пожне. Время поста, время для покаяння і сльоз. Так треба поплакати за свої гріхи, бо потім після сльоз приходить радость. Це є тайне духовне життя, які неізвісні людям всього світа. Бо Бог сотворив чоловіка і Адама і Єву, щоб радувалися в общенні з Богом. Но вони самі вибрали путь противляння Богу і заразили нашу природу, і ми нині носимо заражену природу лише доти, доки не покрестимося во ім'я Ісуса Христа. А коли вже покрестилися, у нас виходить сила і зганяти віруси гріха із себе, готовитися вернутися чистим у Царство Божие, де ніч нечистої не вернеся, каже Євангеліє. Продовжаємо свої молитви постні, а вечором чтеніє 4-й раз уже канона Андрія Крицького. Для чого? Щоби, во-перше, возбудити перед нашим зором, скільки було гріхів у мірі, но скільки було покаяння. І канон Андрія Крицького допомагає нам. Не падай духом, ти грішнику. Но ведь було такое же в історії, а люди не впали духом, покаялися і знову стали Божі.
і ти так. А коли так не робиш, то текст канона так і звучить. А ти, душе лукава окаянна, не уподобилася тому образу покаяння, а упертась і дальше. Чудний канон Андрія Крицького, ми його називаємо одно з величайших произведень духа. Равних йому мало що може порівняти. Хіба цілі книжки цілого світа скласти у одну 100-мільйонну бібліотеку, щоб порівняти із силою духа одного канона Андрія Крицького.